Комунікації Івано-Франківської федерації футболу з журналістами є недостатньою, вважає заступник голови федерації Тарас Клим. При цьому додає, причини цієї недостачі лежать діяльності як самої федерації, так і ЗМІ. Мовляв, висвітлюються лише події, а глибинні процеси чомусь нікому не цікаві. Ми працюємо через комітет. Один з комітетів називається комітет по зв'язках з засобами масової інформації. Є там певна кількість членів. Можливо, вона недостатня. Можливо, ви особисто, чи ваш редактор, чи ваш канал може делегувати туди людину, яка буде постійно там раз в місяць комунікувати з федерацією і буде вносити пропозиції. Для чого ми, власне, сьогодні зібралися? Для чого поправити ці всі речі? Обговорення проблем із комунікацією відбувалося в рамках засідання ініціативної групи із розробки стратегії розвитку прикарпатського футболу. Вона була створена за ініціативи нового керівника федерації Андрія Бондаренка. До неї, окрім футбольних чиновників, увійшли журналісти та самі спортсмени. Робота федерації футболу, питання співпраці із ЗМІ ведеться непогано, проте є й певні недоліки, вважають журналісти. Йдеться не лише про недостатнє фінансування. Мова йде про те, що треба більше поширювати інформацію, тобто співпрацювати в ЗМІ в плані розсилки прес-релізів, прес-анонсів, запрошувати пресу, телебачення на події ті чи інші, нагородження, більше поширювати інформацію про матчі, про змагання. От в цьому плані так само потрібно працювати федерації. Окрім того, потрібно просувати інформацію в соцмережі. У федерації футболу переконують, готові до співпраці та конструктивної критики. Потрібна просвітницька якась робота. Ми до того готові. Будь ласка, долучайтеся, і ми готові, ми відкриті до конструктивної критики, ще раз говорю. Бо ми не є досконалі, можна сказати, що ми такі вже на Олімпі сидимо і вже все зробили. Звичайно, що ми не є досконалі, але ми завжди відкриті до журналістів. Ініціативна група планує регулярно проводити свої засідання, поки не буде вироблено стратегію розвитку футболу на Прикарпатті. Роман Стельмах, Денис Довган, телерадіокомпанія «Раї».